перші святі меси нововисвячених священників у Рудках, Білобожниці та Миколинцях. 20 травня у неділю зіслання Святого Духа та 21 травня у свято Пресвятої Діви Марії Матері Церкви висвячені 19 травня священники Львівської архідіацезії відслужили свої перші святі меси. Свою першу приміційну святу месу неопресвітер служить у родинній парафії, де народилося його покликання у присутності найближчої родини та друзів. Відтак отець Роберто Подольський свою першу месу відслужив у парафії святих апостолів Петра і Павла у Білобожниці, отець Ігор Бабій у парафії Пресвятої Трійці у Миколинцях, отці Володимир Данилюк та Петро Демій у санктуарії Матері Божої Рудківської. Підготовка до приміційної меси розпочинається задовго до літургії. Традиційно ще у родинному домі, де батьки отця приміціанта благословляють сина перед його першою в житті святою службою, і звідки його процесійно відпроваджують до парафіяльного храму. Приміції – це визначна подія не лише для самого нововисвяченого священника та його близьких, але також і для настоятеля цілої парафіяльної спільноти, навіть для місцевої громади, особливо у селах та невеликих містечках, де усі знаються, а відтак теж почуваються причетними до цієї виняткової миті. Важливим елементом приміційної меси є особливе благословення від нововисвяченого священника, яке прирівнюється до папського і пов'язане з можливістю отримати благодать повного відпусту на звичайних умовах. Сину Володя, також Петро, сьогоднішні ваші дні – це є такі найважливіші, бо ви розпочинаєте своє життя, я так може до двох. Скажу, добре, бо нас єднало з Володією і з Петром. Сьогодні треба дуже поважно сказати. Отче Володимире, отче Петре. Життя під одним дахом в семінарії не один рік. І в нас якось так випрацювалося таке звернення один до одного. Ми дуже часто говорили «батько», а я до них «сини». І тут, знаєте, дуже гарне таке, бо все-таки родиться якийсь такий зв'язок між людьми, коли живуть під одним дахом, мають одну спільну мету, одне якесь таке життя. І також можу сміливо це казати сини. Може сьогодні так Володя більше в центрі, бо завтра ми йдемо Петра. Але прийміть це як двоє до себе ці слова. В день зіслання Святого Духа є для вас початком дуже важливої місії. Якщо так пам'ятаєте слова Ісуса, Він казав в такий спосіб, що треба, щоб я відійшов від вас, але прийшов Дух, який вас всього навчить. 7 років семінарії – це були 7 років такої доброї науки, але що всього не знаєте. Тому що Дух Святий вас всього навчить. Подякую за цю урочистість. Бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду рід для тих, хто боїться Його. Ці слова я розмістив на своєму приміційному образку не просто так. Бо дар священства, який я вчора отримав, є безцінним.